Добрий день. Будьте добрі, можете спостерігати, та ж бабуся давно лежить, у неї тест позитивний на коронавірус. А з якого? Я поступила вчора з 39,3 горячка. А ви позитивні? Я ні. А ви відки знаєте? А чого ходити по коридору? Бо знав, бо в мене мала дитина вдома, я не буду тут лежати із позитивними людьми. Ну, то наші тиші йдуть, які не будете лежати. Ну так поклали так, мене. Так ми не банки, бо ми оприділяли так. Добре, переведіть мене в другу палату. Будьте добрі. Ну то хіба на чердак? У нас не стає, бо... На чердак я не піду, все боявся взяти, де врач. Я вас записала тепер на телефон, прошу. На чердак мене не переведуть.